Привіт! Вітаю вас в новому відео. Відео розпочну з розпаковки посилки. В мене є ось така велика коробка. Цю посилку я отримала від глядачки, її звати Аліна. Вона живе в Болгарії і нещодавно вона мені написала, що хоче зробити подарунок для нашої дитинки і вислала ось цю посилочку. І зараз разом з вами ми її розпакуємо. Я вже взяла ножик, щоб відкрити. Вчора ввечері ми з Сергієм забрали цю коробку. Він хотів її розкрити ввечері. Я кажу, ні-ні, чекаємо до ранку і щоб це все зняти на відео. Тут, як завжди, купу всього вклали. Так, все. Ось такий пакетик. Пепко. Я, до речі, знаю цей магазин. Це просто пакет Пепко. О, і ось так гарненько. Дивіться, запакована посилка. Я закриваю рукою, бо тут мій номер телефона написаний. Клас, дивіться, як вона гарно все запакувала. Молодець. Ну що, буду відкривати. До речі, мені завжди дуже шкода відкривати гарно запаковані подарунки, але що поробиш. Ну і звісно подобається, коли все гарненько запаковано. Так. Тут знову все заклеєно. О, листівочка. Дивіться, з найкращими побажаннями від Аліни. Ось така листівка. Дуже гарна, морська. Сподіваюся, що ми на море колись потрапимо в цьому житті. А тут, друзі, дивіться, яка тут милота. Боже! Я зараз розплачусь. Яке все гарне. І ще є, дивіться. Шапочки, царапки. Зараз я вам ближче покажу. Бо мені видно, да, що я розчулена. О, я відчуваю, що пахне трояндою. Це ж косметика з трояндою. Болгарська. Крем для рук. Я пам'ятаю, ми колись були в Болгарії, і мені він прям дуже сподобався, цей крем. Класний. І ще це, мабуть, мило. Зараз я вам ближче покажу. Показую ближче. Ось такий бодік I Love Mom. До нього штанішки. Класні. О, я прям не можу. Потім комплект бодіків з короткими рукавами. Тут слоненятка, бегемотики, блакитний, тут теж ось бегемотик, і ось такий біленький. Ой, я прям не можу, і до них, дивіться, дві шапочки і антицарапки. Клас. Це, до речі, можна шапочки одягати і під цей лук. І антицарапки теж під цей лук. Та взагалі буде самий модний хлопець на районі. Ну і ось мило таке. Качечка
троянда. Аромат класний. І крем для рук. Аліночка, я вам щиро вдячна за такі приємні подарунки, за приємні емоції, які я отримала. Обов'язково будемо носити це все і згадувати вас. Передаю вам вітання з Києва в сонячну Болгарію. Сподіваюся, що колись ми знову туди потрапимо всією сім'єю і, можливо, зустрінемось. Бажаю вам гарного настрою і міцного здоров'я. Ще раз щиро вам дякую. На швидкоруч приготувала сніданок, зварила кашу пшеничну. Дуже люблю таку кашку, це полтавська. Зробила салат з молодої капусти. Вже хочеться прям, знаєте, такого чогось свіжого, тому вже постійно купую молоду капусту. Сюди ще додала огірок, помідор і перчик. У мене сир замість м'яса, у Сергія стегно куряче. Будемо зараз снідати. Дивіться, що в мене є, що в мене з'явилося. Як гадаєте, що це таке? Зараз я відкрию. Дивіться, це органайзер для таблеток чи вітамінів. Мені його подарувала моя глядачка. Ще один подарунок від підписниці, що дуже приємно. Вона його замовила на Аліекспрес і замовляла одразу на мою адресу. Вона її знає, тому що раніше вона через мене замовляла для себе товари з Аліекспрес, так як в місті, де вона живе, Аліекспрес не доставляє туди. Вона побачила у відео, що я шукаю собі таку таблетницю. І, до речі, я чогось сама навіть і не збагнула залізти на Аліекспрес і пошукати. А виявляється, там є ось такі класні органайзери. Всередині 7 відділень, які відкриваються, і туди складаються пігулки. Ще, до речі, є в комплекті йшли ось такі наліпки. Можна їх прописати, до прикладу, написати дні тижня і приклеїти на кожне відділення. Або також тут є таке віконечко з цифрами від 1 до 7, що теж дуже зручно, можна крутити і виставляти в залежності від дня. Такий компактний, зручний, і можна його навіть брати з собою в подорожі. Посилання я вам залишити не можу, але можете на Аліекспрес в пошуку вбити таблетниця, і вам висвітиться дуже багато варіантів, і знайдете там і цей. Класна річ, я прям дуже задоволена. Щиро дякую за такий подарунок. А ще в нас в домі з'явились перші дитячі підгузки. Ми нещодавно з Сергієм зайшли в АТБ, щоб дещо докупити з продуктів. Я вирішила підійти до стенду з підгузками, подивитися, який там є асортимент, які ціни. І Сергій наполіг взяти пачку підгузків. Взяли ми спершу ось такі Huggies Extra Care. Одиничка, перший розмір, від 2 до 5 кілограмів. От. І в той же вечір я виставила пост в Телеграмі, що ми придбали перші підгузки для нашого синочка. От, і отримала теж дуже багато зворотнього зв'язку, що комусь вони класно підійшли, а комусь ні. От, тому на наступний день ми вирішили ще купити пачку підгузків від Pampers. Теж одиничка. І, до речі, дві мої сестри написали, що Huggies їм не сподобались, а сподобались Pampers. От. Я хочу купити різні, щоб визначити, які підійдуть для нашої дитини. Ну, я думаю, що на перший місяць я буду купувати Huggies і Pampers. От. І тоді вже, коли народиться синочок, ми зрозуміємо, які саме підгузки підійдуть для нього, від яких не буде
попрілостей та висипань. Знаю, що в мене в глядачах дуже багато досвідчених матусь, тож хочу, дівчата, у вас запитати, які підгузки підійшли для вашої дитинки, які ще бренди можете порекомендувати. І також ще хотіла запитати, ось дивіться, в упаковці 26 штук іде, наскільки вистачить ось такої упаковки, тому що я хочу зробити запас десь на місяць і хочу прорахувати, скільки треба буде пачок. І вчора отримала посилочку від Сінсей. Я замовляла простирадла, це в дитяче ліжечко, 100% котон, розміри 60 на 120 см. В комплекті йде два простирадла. Одне біленьке з такими крапинками сірими, а інше чисто сіре. Простирадла на резинці, дуже такі м'якенькі, мені сподобались. До речі, недорого вони коштують, десь 219 гривень я заплатила. Ще й попала на акцію, була безкоштовна доставка. Тому, дівчата, якщо шукаєте простирадла, рекомендую ось такі взяти в Сінсей. Сьогодні практично нічого не знімаю, тому що цілий день лежу в ліжку, у мене постільний режим, зараз розповім чому. До речі, згадала, що в нас ось так можна підіймати спинку дивану і фіксувати її, що дуже зараз для мене зручно, тому що просто лежати вже в мене болять боки, а так напівсидячи якраз те, що треба. До речі, можна регулювати спинку в декілька положень, ось так, і ще можна підіймати спинку на 90 градусів. От. Дуже рідко ми так підіймали спинку. Можливо, востаннє, коли тільки придбали диван. І добре, що я згадала, що можна так робити. Отже, вчорашній день був з пригодами, і перша пригода сталася з самого ранку, коли я виходила з під'їзду і спускалася по сходинках. Я не побачила останню сходинку і впала. Добре, що я нормально зреагувала і впала на руки і на одне коліно. Проте, коли я падала, пошкодила ногу, бо я відчула біль в нозі. Я встала, трошечки постояла, відчула, що біль пройшов, і пішла далі на роботу. Погодка вчора була нормальна, тому я йшла на роботу пішки. Зараз стараюся ходити пішки, щоб дихати свіжим повітрям. От, дійшла до роботи, все добре. Також почала працювати, і півдня все було чудово. А ось десь після обіду я вже відчула, що почав з'являтися знову біль в нозі. Я роззулася, подивилася, що в мене трошечки набрякла нога, і я почала кульгати. Але все було не критично, я подумала, якщо до наступного дня біль не перестане і нога не стухне, то вже тоді звернусь до лікаря. От. І працювала собі далі, і тут я почала відчувати, що мені стає погано. Я пішла трошечки посиділа, випила водички, знову вийшла в зал. Відчуваю, що мене вже прям почало кидати в жар. Я присіла знову на стільчик, зняла з себе кофту, почала папкою мотиляти біля лиця, типу веєром. Бо я відчувала, що мені не вистачає повітря, немає чим дихати. От також була сильна слабкість, почало біліти в очах, і вже в мене було таке відчуття, що я зараз втрачу свідомість. Дівчата швидко мої зреагували і викликали швидку. Поки їхала швидка, дівчата мене уклали на крісло. У нас в залі стоять два крісла і можна лягти. Тож вони мене положили, самі почали там мотиляти цією папкою, дали водички.
мені вже наче ставало краще, але почало трусити. Отже, приїхала швидка бригада, мене оглянули, я розповіла всі симптоми, вони все записали, поміряли кислород, потім поміряли цукор в крові і поміряли тиск. І ще потім я їм розповіла за ногу, хоча виклик був на рахунок того, що вагітній жінці стало погано. За ногу дівчата по телефону не казали, а вони ще зафіксували цю скаргу і запропонували мене відвести в лікарню до травматолога. Звісно, що я згодилась і подзвонила одразу Сергію, сказала, щоб він взяв мої документи і під'їхав до лікарні. Коли вже мене привезли в лікарню, на швидкій, до речі, це я вперше в житті їхала на швидкій. Думала, що, можливо, це станеться, коли я буду їхати на пологи, але сталося раніше. Мене оглянув травматолог, подивився мою ногу, пощупав її. Так як я вагітна, то рентген робити не можна. Він сказав, що я просто потягнула зв'язки, прописав мені лікування, гель та прикладати холодне до ноги. А на рахунок того, що мені стало погано, то це в мене просто різко упав тиск. Я не знаю, за чого це сталося. Чи із-за того, що я була в закритому приміщенні і мені стало душно і не вистачало свіжого повітря. Можливо, із-за стресу, який зараз накопичився, тому що наші сусіди не дають нам нормально жити і вже три ночі поспіль обстрілюють нашу країну. Можливо, що із-за ноги. Не знаю, із-за чого. А можливо, і втома дала про себе знати. Лікар ще мені сказав, що був постільний режим. Тож я, коли повернулася додому, одразу лягла в ліжку. І сьогодні теж цілий день лежу. Єдине, що вставала, приготувати сніданок. А так Сергій сьогодні виповняє всі мої забаганки, і піцу приносив, і Макдональдс. Зараз ще на вечір пішов, купив смачненьких тістечок. То я лежу. Склала вітамінки в органайзер. По-перше, це дуже гарно, і по-друге, це дуже зручно. Ранкова доза вітамінів. На вулиці сьогодні справжня весна. На вулиці сонечко, дуже тепло. Мені навіть трошки жарко в пуховику. Я йду на роботу. Сьогодні середа, я вже третій день, як вийшла на роботу. Лікарняний собі не відкривала, тому що це в мене вже останній робочий тиждень. Треба там підігнати хвости і все. З чистою совістю йти в декрет. Я відлежалася на вихідних і вже добре себе почувала, тому вийшла вже працювати. Сподіваюсь, що ви трохи відійшли від цих масованих обстрілів. В понеділок ще в Київ балістика прилетіла. Ніхто навіть не встиг відреагувати на тривогу, тому що це сталося дуже швидко. Я якраз тільки-но збиралася виходити з дому на роботу. Добре, що трошечки не встигла і це все пережила вдома, а не на вулиці. В Харкові, в Одесі немає світла, тримайтеся. В Кривому Розі теж наче відключення за графіком, але у моєї сестри світло є. Не знаю, напишіть, як в
Кривому Розі, вимикають вам електроенергію чи ні. Що ж, наше життя продовжується. Треба триматися і жити далі. Фух, я вже дійшла до роботи. Точніше, сьогодні доїхала на маршрутці, бо треба ще було зайти в ремонт, занести одяг. Ой, дивіться, через декілька днів має відкритися Зара, Масімо Дутті, Ольшо, всі магазини компанії Inditex. Скоріше за всього, 3 квітня має відкритися Зара. Треба буде сходити, бо хочу оновити гардероб. Мені треба або джинси, або якісь брюки. Дивіться, скільки речей моїх на роботі. Це, скажімо так, форма, тут жакети, сукня, костюм такий зі спідничкою, спідниця, ось є пліси, жилетка, жакет, деякі светри. Це моя осіння куртка, пальто, точніше. Треба це все вже забирати додому. Речі були тут, тому що коли я приходила на роботу не в дрес-коді, то перевдягалася. От, а тепер треба буде шукати місце вдома, де це все зберігати. Треба терміново купувати нову шафу. Вже час обіду, прийшла на фудкорт. Сьогодні в мене на обід суп гороховий, до нього шматочок хліба білого. І взяла ще млинці з начинкою жульєн, трошечки сметани. Такий в мене буде сьогодні обід. Так сонячно, класно. Вже терасу відкрили, можна туди вийти. Як потеплішає, то там столики будуть стояти і можна буде обідати там. Людей сьогодні, до речі, багатенько. Сьогодні середа, не вихідний, але є люди. Молоді багато. Це ж зараз наче канікули. Так, буду вже їсти. Суп з ковбасками. Такий доволі густенький горох. Розварився. Якраз я таке люблю. Смачно. Поки в мене залишився обідній час, вийшла на набережну трошечки прогулятися, подихати свіжим повітрям, зарядитися вітаміном D, позитивними емоціями, позитивною енергією. Багато людей, до речі, на набережні, всі повиходили. Окуляри треба було взяти, бо сонечко сліпить в очі. Я сьогодні, до речі, трохи така сонна, бо не виспалась. Вчора до часу ночі не могла заснути, бо було мені незручно. От, а зранку прокинулась о 5 ранку і теж десь 1,5 години гуляла. Потім ще на годинку заснула і вже треба було прокидатися на роботу. Зараз ще трошечки тут постою. До речі, всі місця на лавочках зайняті. Але нічого, я вже звикла стояти, ходити. Мені ходити найкраще. От, і піду на роботу. Треба ще доробити деякі звіти, доробити деякі справи. І все. Отже, буду я завершувати це відео. Я вам всім бажаю гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей.